Вікторія Школярка вважає, що добро – це насамперед допомога. На наше прохання проявити ласку хоче обійняти. Я погоджуюся. Доброта – це як люди друг до друга відносяться. Коли вони допомагають друг другу, коли в біді не бросають, це як дружба. Я б, наоборот, допомагала людям, які, допустим, нуждаються в допомогі, і точно так же животним, якщо це незнайомим людям допомагати. А знакомим, я завжди добра знакомим людям своїм. Олександр чекає на кохану, за спиною ховає квіти. Каже, доброта для нього – це турбота. Мені приємно зробити приємне своїй половинці. Та ні, графіка немає, спонтанно. Натомість пані Ірина розповідає, до неї майже ніколи ніхто не був доброзичливим. Ні, тільки за ісключенням мами, звісно. Мама проявляла до мене доброту, своє увагу, ну, як батьків, зрозуміло. Ну, а отак от... Чтобы посторонние люди ко мне, нет. Единственное, что когда я выходила из троллейбуса, но это было буквально вчера, выходила из троллейбуса, мне просто посторонняя дама подала руку, чтобы я сошла. Кожен розуміє слово «доброта» по-своєму, та майже всі впевнені, бути доброзичливим нескладно. Будь-хто може допомогти бабусі нести сумки чи перевезти дитину через дорогу, або ж просто нагодувати бродячого собаку. Та обов'язково не забувати про близьких та завжди прийти їм на допомогу.